Привіт, чернівці! Мене звати Сергій Строян, вокаліст гурту «Чумацький шлях» з міста Хмельницького. Дуже раді приїхати до вас. Здається, не вперше ми були на фестивалі «Обнова» в 2012 році. Дуже нам сподобалось. Що вам побажати? Миру, злагоди. І щоб ваше місто процвітало, і в нього було приємно приїхати. Сюди вже приємно приїжджати, хороші люди гарно зустрічають. Програму підготувала саме для цього заходу? Ну, ми старалися обирати пісні, які найбільш підходять під теперішній час, тому що зараз час такий, коли грати потрібно щось таке, що людей єднає. Тобто, наскільки ми змогли, настільки це зробили. Ну, також будуть і пісні зовсім нові, які ми нещодавно написали. Також про ситуацію теперішню в Україні. Ну, і просто, можливо, ми чуть трішки відхилимося від такої тематики, яка сьогодні у нас існує. І зіграємо якихось пісень нейтральних, які є в нашому альбомі. Скажіть, чи можлива творчість під час війни? Так, можливо. Вона можлива і вона навіть це як якась допомога втриматись людям, музикантам в першу чергу, щоб не зійти з розуму, тому що коли йде війна, дуже сильна якась напруга і енергетика розумова. І всі ми знаємо, що ця війна, яка зараз відбувається, вона є в першу чергу інформаційна. Ну і для того, щоб не з'їхати з глузду, музиканти все рівно щось роблять. І для цього ми, напевно, і існуємо, щоб в такий важкий час збирати людей. За останні 2 тижні у нас вже другі такі концерти. Ми граємо на благодійному концерті. І приходять багато людей. Вони підтримують наших солдат, які там в зоні АТО. Ну, і творчість музикантів під час війни, я вважаю, потрібна, необхідна, тому що це мистецтво, наша зброя.